Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. Понад 200 об'єктів сьогодні тимчасово залишились без опалення. Експертиза встановила, від чого померли двоє далекобійників. "213 об'єктів, серед яких житлові будинки, навчальні та медичні заклади. Миколаївська теплоелектроцентраль сьогодні з 5 години ранку відключила від теплопостачання. Це сталося через аварію у тепловій камері на розі вулиць Дунаєва і Корабелів. Намазур живе у будинку на вулиці Сінній, 44. Розповідає, співробітники Миколаївської теплоелектроцентралі про припинення подачі тепла не попереджали. Однак у її квартирі тепло. Якщо немає оголошення, значить немає. Так, було зранку, що не було тепла. У нас тепло у кімнаті, тому якщо зараз на вулиці тепло, то і у приміщенні тепло. А це дитячий садок номер 20. Завідувачка дошкільного навчального закладу Олена Осипова говорить, вчора ввечері зателефонував співробітник ТЕЦ і попередив про заплановане відключення. Співробітники садка повідомили батьків. Вчора на 5 годину вечора зателефонував представник ТЕЦ і попередив, що з 5 ранку до 23 вечора сьогоднішнього дня в нас не буде постачання теплоносія. Ввечері вайбер-групу, в якій я знаходжусь з представниками батьківського активу нашого дошкільного закладу, я попередила про те, що буде відключення теплопостачання, щоб батьки всіх груп і всіх дітей дізналися про цю інформацію. Сьогодні садочок відвідали на 30 дітей менше, ніж вчора. Температура в приміщенні знизилася на 2 градуси, каже Олена Осипова. Сьогодні в нас пройшов зранку монітор температурного режиму по групах, але повітря, температура зменшилась тільки на 2 градуси. Ми прийняли попередні заходи про те, що поставили обігрівачі в групах для дітей раннього молодшого віку. Ніякі денні розпорядки в нас сьогодні не порушені. Аварійна ситуація на подавальному трубопроводі в тепловій камері виникла вчора, говорить головний інженер приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Федір Шевченко. Для ліквідації задіяли 12 співробітників. Вони з'ясували, ремонт буде незначний. Спецтехніку не використовували. Наразі це не дуже важка робота по ліквідації. Тут багато перемикань, тому що відключалася четверта частина місць споживачів ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ», тому підготовчі роботи були довші, ніж виконання самих робіт. Сварка, відкатка води, гачки для закручування засувок, більш нічого. Ніякої складної техніки для цього не потрібно було. Роботи були завершені до 13-ї години. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко повідомив, станом на 14:45 на всі 213 об'єктів знову запустили подачу тепла. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 3,5 проміли алкоголю у крові. Далекобійники, яких знайшли мертвими у Варварівці біля одного з придорожніх готелів, померли від алкогольної інтоксикації. Про результати експертиз розповіла речниця Нацполіції Олена Бережна. За результатами проведення судово-медичних експертиз можна вже говорити про те, що далекобійники в місті Миколаєві померли від надмірного споживання алкоголю. Спочатку була проведена судово-медична експертиза тіл загиблих, в результаті яких було встановлено, що у крові померлих було виявлено близько у кожного з них близько 3,5 проміли алкоголю. І за результатами додаткової експертизи навміст сурогатних речовин та метилового спирту було встановлено, що цих речовин не було виявлено. Отже, говорити про те, що вони могли отруїтися якимись сурогатними речовинами, не можна. Поліція звернулася до Держпродспоживслужби з проханням перевірити всі заклади, в яких харчувалися та вживали алкоголь далекобійники, з метою їхньої перевірки. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще 3 чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Про дотримання прав та соціалізацію засуджених після закінчення строку відбування покарання говорили у кризовому медіа-центрі. Серед присутніх – представники прокуратури, центрів пробації, Державної міграційної служби, регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги тощо. Актуальні питання – паспортизація колишніх ув'язнених та їх працевлаштування. Будемо намагатися обговорити результати наших моніторингових візитів до усіх фактично колоній, які є на території Миколаївської області. В цьому році я їх всі об'їздив, тільки не доїхав до Казанківської колонії. Чому? Тому що були інші питання службового характеру. Досить багато осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, зверталися з певними скаргами. Про це ми зараз будемо говорити. Це питання, які стосувалися саме надання десь і медичної допомоги, десь і побутового влаштування. І саме найголовніше для нас, яке питання сьогодні буде обговорюватися, це те, якими вони увійдуть в наше суспільство після звільнення. Що вони будуть робити? Чи вони будуть працювати? Чи матимуть вже можливість отримати соціальну допомогу, якесь працевлаштування? Чи матимуть вони взагалі будь-які документи? І також лікування, тому що дуже багато людей звільняються вже з якимись хронічними захворюваннями, які необхідно потім вже в стаціонарі доліковувати. Фігурки школярів на пішохідних переходах. Їх встановили на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеєвської та проспекту Центрального. Сергій Василика – водій. Проспекту Миру їздить на роботу. Сергій Василика каже, фігурки школярів позитивно впливають на поводження водія на цьому пішохідному переході. Мені ярке в глаза кидаються. Вони яскраві, впадають в око. Багато аварій, багато людей збивають на пішохідному переході. А так здалеку видно. Водії пригальмовують заздалегідь. Вже усі дивляться, незвично. Так скрізь по місту встановили б. Напевно, менш різних ДТП було б. Олена Петрова – мати 5-річної Каміли. Жінка говорить, встановлені фігурки мають вплинути на поводження водіїв на аварійно-небезпечних пішохідних переходах. Я вважаю, звісно, що позитивно, тому що дуже багато зараз в даний момент случається аварій. А для нас і для наших діток це дуже-дуже хорошо, що вони тут стоять. За ініціативою волонтерської платформи «Мрії дії» фігурки школярів встановили на пішохідному переході на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеєвської та проспекту Центрального. Член платформи Костянтин Скоріні каже, ці об'єкти встановлені у пілотному режимі. Волонтери планують провести моніторинг серед водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Говорить, скільки мають використовувати ці фігурки і де планують їх надалі встановлювати. Щонайменше 5 років я не бачу ніяких проблем, щоб вони там стояли триваліший час. У Вінниці вони вже 5 років стоять. Ми хотіли б всюди, де є нерегульовані пішохідні переходи і які є шляхами дітей з і в школу. Речник патрульної поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталій Душко говорить, до їхнього відомства ніхто не звертався щодо встановлення фігурок школярів. Управління патрульної поліції Миколаївській області відправить припис на департамент житлово-комунального господарства щодо перевірки законності їх встановлення. Згідно ДБН України, на наземних пішохідних переходах повинен бути так званий трикутник видимості. Якщо фігурка не відповідає стандартам, можливо, її буде демонтовано. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв говорить, встановлення фігури школярів було узгоджено з департаментом. Тільки я знаю, в цих ДБНах прописано те, що забороняється встановлення споруд та зелених насаджень. Фігурка не є фактично спорудою, не є зеленим насадженням, яке обмежує видимість. Я не бачу офіційної позиції стосовно цього поліції. Якщо ця офіційна позиція буде викладена, то відповідно і необхідно реагувати на неї. При цьому я бачив по всій Україні встановлені ці фігурки і вони працюють досить непогано. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Графіка, пейзажі, скульптури з дерева та портрети. У музеї імені Василя Верещагіна відкрили виставку пам'яті письменника та журналіста Михайла Терновського. Костичі, 2019. Костичі – село в Баштанському районі Миколаївської області. Там і досі знаходиться дача Михайла Терновського, куди він запрошував художників та влаштовував пленери. На виставці представлені 87 робіт. Більшість із них написані саме на дачі. Бував у гостях і художник Вадим Пустильник. Ми проводили оці пленери, малювали міські пейзажі, архітектуру, як от у романа зарисовки отакі. І
це нас теж вдохновляло. Це наше рідне місце. Ну, що може художник ще сказати? На виставці представлені дві скульптури з дерева та три картини майстра Сергія Пантелейчука. Підтримати батька прийшов 32-річний Тарас. Мені подобається батькова скульптура. Малюнки, в мене до них є питання, тому так. Малюнки мені також подобаються. Не всі, звісно, але є деякі добрі. Серед інших робіт, які сподобалися Тарасу, картини Дмитра Молдованова. Побачив от Молдованова. До того я знав Молдованова як примітивіста та більш такого лубочного постмодерніста. А це такі зовсім інші роботи. Вони також примітивні, але вже десь на фовісті більше схожі. От сьогодні я свій голос віддаю Молдованову. А це портрет самого Михайла Терновського. Написав його Микола Розін. На виставці художник відсутній. Назва роботи «Я з вами, друзі». Участь у виставці взяли 10 художників. Подивитися роботи прийшла 16-річна Софія Суворова. Її бабуся товаришує з дружиною Михайла Терновського Ларисою Терновською. Дівчинка пригадує, як була у Терновських в гостях. Там вперше побачила картину з коровами, яка представлена на виставці. Я там сиділа, і у неї були біля стінки ці картини. Ще не було виставок і так далі. І ось це я запам'ятала цих корів, і ось вони тут, і тому вони мені більш всього сподобалися. Виставка триватиме до 12 січня 2020 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський виконком у телефонному режимі затвердив місця продажу ялинок. Придбати новорічні дерева можна на 123 точках. Про це повідомив Олександр Курляк, заступник директора департаменту економічного розвитку. Враховуючи важливість цього питання для міста, для того, щоб була організована святкова торгівля, для того, щоб було забезпечено порядок на місцях святкової торгівлі, проведено позачергове засідання виконкому і прийнято рішення більшістю голосів про затвердження місць торгівлі на святковими ялинками та новорічними прикрасами на території міста. На сьогодні затверджено 123 адреси, 123 місця. Але є на адресі, може бути і 2 місця, тому підприємців буде більше. Нагадаємо, 13 грудня під час засідання виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічних ялинок та святкової атрибутики. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Це були всі новини. На все добре.